Злочин і покарання у Дніпрі. Чоловіки побили хлопця на очах у поліцейських. Після цього вихопили телефон та рюкзак постраждалого і кинулись навтьоки. Патрульні наздогнали нападників та доставили до відділення поліції. Попередньо випадок кваліфікуватимуть як розбійний напад. У постраждалого зламаний ніс, швидка його доставила до 16-ї лікарні. С напарником спускались по проспекту Кирова, поворачивали на Пушкина. Проехав 200 метров, увидели, как в сквере два человека бьют лежачего. Один начал убегать в сторону Савченко, второй схватил рюкзак и сзади ним. Было принято решение без мигал проследовать за молодыми людьми, перекрыть им путь,